Минулорічна епідемія кору дуже болісно вдарила по навчальному процесу. Були навіть летальні випадки. І тому керівництво управління освіти з керівниками молодших і дошкільних навчальних закладів провели нараду, де на порядку денному постало питання обов'язкового щеплення дітей до початку навчального року. 2-3 рази в році ми проводимо такі наради, щоб тримати ситуацію якось під контролем. Але наразі було оголошено декілька районів, декілька сіл, які 50% не мають щеплення. І з цими районами, з цими селами наразі буде опрацьовано для того, щоб покращити цей результат. Цифра непривитих дітей, озвучена на нараді, вражає. Близько 300 дітей з різних куточків Мукачівського району ще не мають щеплення. Для запобігання повторних спалахів інфекції МОЗ спільно з Міністерством освіти розробив наказ. Згідно статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, дітям, які не отримали профілактичних щеплень згідно з календарем щеплень, відвідувати дитячі заклади не дозволяється. Садочки і школи мають право не допускати невакцинованих дітей до освітніх закладів. Індивідуальний інтерес протиставляється загальному інтересу суспільства і перевагу набирає загальне благо на безпеку охорони здоров'я. В першу чергу це є безпека тієї дитинки, яка є не прищеплена, тому що надалі вони, директори, в особі директорів, несуть відповідальність кримінальну за розповсюдження кори, так як ми вже знаємо, що були летальні сходи, і це призводить до негативних наслідків. Для ведення обліку невакцинованих дітей при подачі документів до школи батьки повинні надати і довідку 063, де є дані про наявні щеплення, а також причини відсутності щеплень, щоб в навчальних закладах мали змогу особисто вирішити, що з цією дитиною робити. При поданні заяви для вступу до першого класу вони повинні предоставити такі документи: довідку форми 086 і карту імунізації або профілактичних щеплень форми 063. Якщо дитина приймається до дитячого садочку, це є довідка довільної форми. Встановленого зразку для прийому до садочку нема. Ну, в тому числі карта щеплення. І ми будемо над тим працювати, будемо брати під контроль так, щоб всі діти в нас, які йдуть в перший клас, були привиті. І на слідуючій нараді це обговорити, підняти питання, яка ситуація на даному моменті і на якій стадії є щеплення. Та найголовніша думка, яку раз у раз повторюють при роботі з сім'ями невакцинованої молоді, те, що перший крок до безпеки дітей повинні робити не вчителі і не міністри охорони здоров'я, а батьки, яким безпека власної дитини не байдуже. Для того, щоб уникнути цієї проблеми, працюють, в першу чергу треба працювати з батьками. І ми постійно наголошуємо, в кожному закладі є психолог, який наголошує про те, що їхня дитина – це є найцінніший скарб і її здоров'я, яке потрібно берегти. Для цього працює і медсестра даного закладу, вона наголошує на те, що кожна дитинка повинна, якщо вона є здоровою, немає ніяких протипоказань, вона має бути прищеплена.